Це є дуже примхливо. Знову ж таки, культура, її вгадати, коли посіяти і по якій саме технології, практично неможливо. Тут тільки надіятися, скажімо так, на Бога і на природу, що от вгадали, посіли тоді, коли потрібно. І саме, напевно, з цих причин, що останні роки була ця культура збиткова, її ніхто не сіяв, чому ми в цьому році маємо колапс, маємо ціну, яка є необґрунтована вроді би нічим, а в той же самий момент є потребляємось ринку, немає продукту, тож завозимо. Знову ж таки, в нас є проблема на 11 рік наступне. Зараз всі говорять, гречка 15-20 тисяч гривень, треба сіяти. Побачите, що станеться. Всі посіють, і ціни на гречку знов не буде.